нашої студії завітала художниця Юлія Поліщук. Дуже раді вас бачити в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Великодній майстер-клас. Очікували на нього впродовж цього ефіру. Що сьогодні будемо робити? Я хочу зразу, так би мовити, попередити, що я не є майстром по розпису писанок, саме тому, що є майстри, яким займаються цим, в принципі, майже професійно, тому в них виходять такі дуже, ну, писанки як твір мистецтва. Я якраз вам покажу, як зробити писанку в домашніх умовах, яку може зробити кожна людина, яку ми, в принципі, в сім'ї робимо кожен рік на свята, ну, скільки в нас вистачає сили, щоб потім освятити в церкві і з'їсти. Я думаю, що це дуже важливо. Це якраз, можливо, і добре для глядачів, які у своїй, мабуть, більшості теж не є майстрами по писанках, і тому зможуть це теж зробити і застосувати, якщо захочуть. От в мене є такий взірець, це мені подарували писанку, дівчина приїхала, вона теж, ну, вона більш професійно цим займалася, хоча вона теж не є особливий майстер, ну, такий, що виставляє, наприклад, так, ці писанки, наскільки я знаю, хоча, може, я помиляюся, але це сувенірна писанка. Угу. Тобто вона спочатку розписується, потім видавається, потім можна зробити таку гарну, гарний якийсь такий шнурочок і комусь подарувати в якості сувеніра. Для цього треба зробити все те, що те саме, що ми зробимо зараз, тільки з сирим яйцем, угу. Потім шилом, бажано гострим, тому що якщо воно не гостре, воно буде просто ковзати по яйцю, угу. Або простою циганською голкою. Так от просверлити дві дирочки внизу і зверху, і його просто так видути. Угу. Це, ну, трошки займає часу, але якщо ви захочете сувенір, ну, постарайтеся, так би мовити. І бажано, якщо верхня дірочка буде, ну, нижня трошки більше, ніж верхня, буде легше угу. видавати. І у вас вийде така гарна сувенірна писанка. Але ми сьогодні будемо робити писанки звичайні, які є варені. Тобто спочатку треба яйця зварити, потім його розписати, а потім покласти кошик і після освячення або подарувати так само друзям, або самим з'їсти за святкову вечерю. Можна сфотографувати на пам'ять. Ну і бажано цю розписану шкарлупу, звичайно, трошки шкода насправді розбивати свої твори, які так довго розписували, але все одно її можна просто там десь під дерева висипати. Ну, бажано не викидати, скажімо так. А що нам знадобиться сьогодні для того, щоб розписати писанку, окрім вареного яйця? Ми вже яйця. Так трошки підготувалися, трошки я взяла з дому такі банальні стаканчики від сметани, які теж можуть бути в когось вдома. Продаються такі пакетики різні фарби, ми вже тут просто розкрили. Харчові фарбники. Да, харчові фарбники. Їх треба розсипати, тут 5 кольорів зазвичай, і угу. потім залити їх гарячою водою. Угу. От такі стаканчики, вони принаймні не поплавляться, не кип'ятком, але бажано, щоб вона була гарячою. Для того, тому, щоб фарба краще, краще трималася. Да. Ну, небагато, так, має бути води стільки, щоб яйце туди можна було, ну, щоб воно там могло потонути. Щоб угу. воно пофарбувалося. Тобто беремо, знаходимо вдома десь, або спеціально купуємо, може, якісь стаканчики, або просто баночки півлітрові, угу. заливаємо фарбу водою. Тут вони, на жаль, не прозорі, але тут 5 кольорів. Можна поставити їх, щоб не плутатися потім, так, жовтий, угу. оранжевий, я червоний, розумію, розпочинаємо зелений, ми з найсвітлішого. Синій. Так. От в мене тут є зараз, я візьму собі яйце і дам Інні варене яйце. От дивіться, Інна, тримайте. Це звичайне буде ваше. Варене яєчко, звичайне. Яке може зробити так. кожна господинка. Так. Навіть ще тепленьке. Так, навіть ще тепленьке. Варенці тільки зварили. Звичайно, якщо яйце більш світленьке, на ньому угу. будуть більш контрастні кольори. Якщо бувають такі трошки коричневаті, воно буде на таких більш зближених тонах. Це яйце, потім нам ще потрібно буде, тут я купила собі такі ганчірочки. Серветочки знадобляться точно, тому точно. Що з фарбою працювати. Це навіть не для того, щоб руки, наприклад, витирати, а просто покласти яйце, от ми виняли з одного угу. кольору, щоб він там десь стікав. А потім витирати віск теж треба буде серветочками. От вам одна, мені друга. Так. Серветочки в нас є. Є. А ще саме головне, що нам потрібно, ну, ще нам потрібна свічка. Угу. Потім та ж сама свічка, якщо вона довга, її треба нарізати. От, угу. такими маленькими шматочками. Шматочками, тому що цей віск або парафін ми будемо вставляти в наші писачки. Оце саме головне, що нам потрібно, і це саме найважче, що можна взагалі знайти. Ну, якби вдома зазвичай цього немає. Вони або замовляються, або купляються, або можна зробити їх самому. Я, наприклад, бачила
що такий писачок, тобто це інструмент, яким розписується писанка, продається у нас в магазині художника. Там можна прийти, купити, і ще до свята можна встигнути. Вони бувають різної ширини, тут дірочки, крізь яку протикає віск, і це ширина вашої лінії. От, Інна, беріть собі якийсь, може, що спробуйте порадити? оцей, Цей? а він буде тоненький, а якщо захочете, потім візьмете інший. Є. От у нас є вибір. І ложка, якою ми будемо занирювати писанку фарбу. Є. Я бачу, що у вас навіть є олівчики. Наскільки олівчики, я розумію, це для того, щоб робити контур. Для того, щоб зробити малюнок, так, от візьміть олівець. Я зазвичай не роблю навіть малюнок, вже так трошки приловчилася. І ще можна я взяла з собою книжку, так називається «Українська народна писанка». Така гарна книжка, де є трошки історія, власне, писанок, всілякі легенди, значення орнаментів і так далі. От тут вони навіть є окремо. А потім йдуть взірці писанок по областях України. От Львівщина, там Івано-Франківщина і так далі. Десь тут є і наш Південь. Кінці Черкащина, Житомирщина, тут можна знайти. Тобто, хто особливо перший раз, можна взяти собі взірець, наприклад, в інтернеті роздрукувати. Угу. Просто картинку, щоб з голови написати, можна вибрати собі, от Інна, ви якщо хочете, можете трошки погортати і вибрати, угу, щоб сильно не думати, наприклад, яка вам сподобається писанка. Але я хочу вам сказати основний принцип, в принципі. Писанка – це така ритуальна, якби, в принципі, як сказати, річ на річ, це ритуальні яйця, да? Як сама звичка розписувати яйця пішла ще з дохристиянських часів. І все, що на ній розписували, писанки, воно, звичайно, було до нашої міфології, мало прямий стосунок. І люди, ну, яйце – це всесвіт, це народження нового життя, весною так само їх розписували. І всі орнаменти, які були на писанках, вони переважно були геометричні. І всі вони були пов'язані або з врожаєм, з дощем, ну, все, що людина тоді потребувала найбільше. А потім, коли прийшло до нас християнство, вже християнська традиція поєдналася з народною, і виникли якби на основі нові символи. Наприклад, ну, найбільше це нові символи, що внесло християнство, це символи, власне, Ісуса Христа. Це є ягня, це є риба, це є церква, це є напис «Христос воскрес, воістину воскрес». І так само вони всі поєднуються з тими народними орнаментами, тому що це вже не саме знак безкінечності, сонця і так далі. Вони якби не вступають супротив один одному. Тому, наприклад, якщо у вас немає картинки під рукою, головне знати такий принцип. Перше, що ми маємо подумати, це поділити писанку. Оце в нас є це, да? Це наша творча поверхня. Якось її розділити. Існує кілька способів. Ми умовно можемо поділити. Або отак у нас буде перша половинка і друга, або поперек, наприклад, трьома горизонтальними полосками, одна, наприклад, не ширша, а дві не менше, або зробити багато таких от клинців по всьому яйцю. Тобто, ну, я собі беру і зазвичай, ну, якось ось так. Просто олівчиком, да, легесенько проводити собі лінію, яйце кругле, і тому спочатку незвично, щоб зійшлися два кінця. Є. Ну, так легенько один, умовно, наприклад, другий, так? Так, тут у нас, це я вже собі я проводжу, нехай вона буде коса, кривенька, нічого страшного, вона зато буде жива, справжня. І плюс полягає в тому, що би ви не зробили, вже буде красиво, навіть якщо просто різнокольорові цяточки. І є така писанка, яка називається крапанка. Так що, так. І ми маємо пам'ятати, я вже так собі знаю, що якщо я так горизонтально приблизно намалювала ці, тут в мене вже піде якийсь геометричний орнамент. Може трикутники, може ромбики, немає значення. І головне, ми розуміємо, що те, що ми зараз покриємо воском, це залишиться кольору яйця, це буде наш найсвітліший колір. Тобто зараз ми маємо вже подумати, що ми хочемо, щоб було отаким кольором. Зазвичай це всі контури всіх майбутніх наших орнаментів. Тобто ми їх зараз малюємо тільки контури. Я пропоную зараз показати, як ми почнемо малювати, потім перерватися на невеличкий сюжет. Для початку нам треба запалити свічку, щоб підріжити фітильок, тому що віск постійно має бути гарячим. І для того у нас має постійно горіти свічка. Запалили свічечку. Так, свічка запалили. Потім беремо маленький шматочок, який влазить в наш писачок. Ну, я от собі візьму такий,
Так. І його Ліс. треба так. Зараз вона Трошки поставлю. розігріти. Так, поставлю на серветочку. І да, тримати, допоки ви не побачите, що ваш віск перетворюється в рідкий. Ой. Нічого страшного, можна трошки збоку, можна зверху, можна вдвох. Ось так. Раніше, наприклад, от, наприклад, в цій самій книжці я так погортала її, щоб нагадати собі, гріли віск у горщику, він підігрівався, він на печі, це велика маса, він довго був гарячий. Так, і Розігрівся так віск. розігрівся. І бачите, перший, от ви можете вже зразу навіть в тряпочку десь там поточок витирати, тому що перший оці крап, він може просто крапнути вам на це дуже сильно, так десь просто це. І вже отак беремо і починаємо проводити. Він виходить трошки прозорим. Якщо не виходить, якщо не л'ється, значить треба ще підігріти. І от вже проводимо Підігріли. лінію малюємо. Краплинку І з-за зробила. того, що вже писачки були у нас в користуванні, він такий виходить віск трошки чорненький, і це добре, його краще видно. Можна так, щоб розігрілося вже до кінця, щоб все отут от було рідке. І чим ширше дірочка, тим воно легше л'ється, але тим ширше у вас контур. Тому тут. Якщо вам важко, можемо помінятися, тому що в мене ширше, наприклад. Давайте, Давайте. давайте. Ось Це, так. можливо, легше буде. Ось Як так. тільки у вас закінчується віск, ви просто додаєте новий. О, таким легше. Да, таким легше, да. Більше. От в мене якийсь трошки вже крапля вийшла, ну нічого страшного. Це теж буде. Це теж красиво. Буде з Плюс елементом крапинок. полягає в тому, що все красиво. Є. Ну, наскільки я зараз бачу, не дуже важко малювати ось так писачком, коли по одній лінії. Не дуже важко, от в мене тоненький писачок, і він теж не дуже добре малює. Це ми якраз десь колись замовляли, це вже для такої дуже ювелірної роботи. Тому ще я забула, бачите, сказати, що оцет треба було додати в цю фарбу. До Зараз я фарбочок необхідно ще додавати потрошки до оцет. оцет, і можна було б бажано, тільки для нас це вже пізно, протерти яйце оцетом, щоб воно не було таке жирне. Тобто обезжирити, щоб віск краще лягав. Ну, нічого страшного. Так. А ми, дорогі друзі, продовжимо. У нас залишається зовсім 1-2 хвилиночки. Ми хочемо вам показати, що на першому етапі у нас як відбувається. Наступні етапи, наскільки я розумію, вже повторюються. Так, дивіться, ми, оскільки справді трошки не встигаємо, от ми тут почали щось малювати. От ви перше щось намалювали там і опускаєте в якусь фарбу. Ну, бажано жовту, тому що вона найсвітліша, якщо вже після червоної жовтий колір ви вже не зробите. Опустили, бажано трошки положити, щоб воно стекло, а потім трошки промокнути. А тепер, якби Я для дивіться, барвистості поки так, що ви свою можете писочку покласти в червоний. до Вони ж можуть не червоної. обов'язково використати всі 5 кольорів, можна взагалі один тільки. І от ви її, коли протерли, у вас вже жовта така писаночка, жовтенька, і там видні якісь лінії воском, які ви спочатку зробили. А тепер принцип полягає в тому, що ви берете знову віск. І тепер, але це не значить, що у вас буде жовта писанка. Тепер все, що ви хочете, щоб у вас залишилося жовтим, ви знову покриваєте зверху воском. А тут вже краще мати більш, можливо, широкий писачок. От тут в мене трикутнички, і всі трикутнички, які я зараз зафарбую, наприклад, жовтим, вони в мене залишаться жовтим. Контур залишається вже білим. Тобто тепер нам бажано все фарбувати в жовтий колір, якщо ми хочемо, щоб воно було жовтим. І потім ми знову опускаємо в інший колір. Зараз я постараюся просто для наочності тут зафарбувати буквально 2-3 трикутничка, щоб ви зрозуміли просто принцип. От я поклала, і тепер я кладу цю саму писанку, наприклад, в зелений. Вона там купається трошки. Дуже добре, якщо у вас є час, якщо у вас є друзі або в сім'ї, це гарне заняття на цілий вечір. Це робиться, в принципі, впродовж всього посту, а найбільше в останній тиждень, особливо четвер в суботу. Можна сісти з друзями, з родиною. От вона у нас тепер стала зелена. І припустимо, ви вже намалювали, розмалювали всю писанку, всі кольори покидали. І що ми тепер робимо? Ми тепер беремо це яйце, підносимо його над свічкою збоку і робимо так, щоб віск почав плавитися. І там, де він плав, потім для цього нам потрібна серветочка, і ми потрошку його витираємо. І у нас залишається, відбувається чудо.
І в нас залишається просто, бачите, зелена писанка, на ній білі ці і он жовті трикутнички. Що ж, дорогі наші телеглядачі, я думаю, це маєте принцип. Можливість зробити таку писанку. Ми продовжимо наш майстер-клас вже в наступних ефірах.